Дивом знайдений портрет дочки Скоропадського повернуть до України. Німецька родина випадково дізналася, що дівчина у віночку та вишиванці з портрета у їхній вітальні – це дочка українського гетьмана. Сам портрет із сімейної колекції гетьмана України понад 40 років вважали загубленим. ТСН відшукала власників у Німеччині. Як повернути зниклий раритет, і чи це можливо, коли війна, більше розкаже Світлана Березівська. А після цього зустрінемося в студії о 7:30 в наступному випуску ТСН від команди 1+1. Раритетна картина, яку врятували із смітника. Це безцінно саме для України, для українців. Портрет доньки останнього гетьмана України Скоропадського із сімейної колекції, який вважали зниклим 40 років. Ми всі думали, що портрет втрачений. Музей гетьманства. Тут зберігаються родинні речі гетьмана Скоропадського. Зокрема, із 7 портретів гетьманів з маєтку Скоропадського – художниці Ольги Мордвинової. Їх вона намалювала у 20-х роках минулого століття на прохання самого гетьмана, коли він зі своєю родиною вже був в еміграції в Німеччині. В цей час Павло Петрович замовляє в Мордвинової, вона була гарною художницею, серію портретів гетьманів, які були ще в Тростянці, в маєтку дідуся його. І серед них був зроблений портрет Єлизавети. Це була колекція портретів. У 2004 році найменша донька гетьмана Олена, яка жила в Німеччині, передала їх Київському музею. Нині вони заховані в укритті. Відвідувачам показують копії на листівках, які теж є рідкісними. Це вже раритет, саме цей набір. Листівок 8, а картину в музеї 7. В колекції не вистачає одного портрету Єлизавети, старшого доньки Скоропадського. Ми знаємо, що він під час Другої світової родина переїжджала з Ванзея в Оберсдорф, речі теж перевозили, поїздом відправляли. Можливо, десь і пропало, але ніхто не знав, де і як. Історія загубленої картини отримала продовження у травні 2021-го. До музею гетьманства написала Катерина Шаль з невеличкого курортного містечка в Альпах з Німеччини, яка розповіла про схожий із листівкою музею портрет, який вже 40 років висить в них вдома. Переклавши, прочитавши, зрозуміли, що до нас звертається людина, в якої цей портрет знаходиться. Але вони не знають, хто там, що це, хто автор. Просто красива жінка. У музеї розпочали листування з родиною. Виявилось, Катерина Шаль у період ковіду вирішила провести розслідування і дізнатись більше про картину, яку бачила з дитинства. У пошуку в інтернеті знайшла таку ж листівку українського музею і написала. Проте переписка раптово обірвалась. Потім 22-му році, вже коли війна, нам потрібно було думати не поповнення, а про збереження наявних музейних предметів. Історія портрету гетьманівни, яка стала біженкою від більшовицької влади понад 100 років тому, зацікавила журналістів журналу «Мері Клер Україна». Вони розшукали картину та її господарів. Мені здається, дійсно, війна вплинула на їх рішення повернути портрет, тому що коли ми брали в них інтерв'ю, вони, по-перше, вони там сказали, що вони дуже переживають, що дуже багато біженців в їх містечку, що вони б хотіли там допомогти. ТСН теж знайомиться з цією родиною. Катерина представляє свого батька Адальберта. Саме він, коли ще був підлітком, знайшов цю картину. Коли мені було 12 чи 13 років, у 80-х я побачив у місцевій газеті оголошення про те, що в Оберсдорфі зносять будинок. Це було недалеко. Побачив там картину, яка стояла за дверима. Власники картини розповіли, що якщо картину не заберуть, вона опиниться на смітнику. Мені вона сподобалася, і я її забрав. Саме в цьому містечку Оберсдорф жила родина Скоропадського. Сюди втекли з Берліна у Другу світову, коли туди заходили радянські війська. Адальберт Шаль в Оберсдорфі народився. І тепер, коли дізнався історію знайденого портрету дівчини у віночку і вишиванці, пишається тим, що його зберіг. Раніше він просто висів на стіні і був красивим. І тепер, звичайно, для нас честь знати, що за цим стоїть. Це їй було 18 років, вона визначилася, хто вона є. Як вона писала в своїх зошитах, потрібно визначатись, з ким ти є, українець чи росіянка. Хоча вони виховувалися, зрозуміло, в Російській імперії, але от для себе вона визначила, що вона українка. Вона дуже кохалася в українській мові. Гетьман Скоропадський похований в Оберсдорфі. Там і могила його доньки Єлизавети, портрет якої так довго висів у будинку звичайної німецької родини. Павло Скоропадський похований у нашому містечку, і всі українські біженці, які зараз тут проживають, зараз є
є паломниками до цієї могили. Нині родина Шаль слідкує і хвилюється через війну в Україні. Запевняють, готові самі приїхати і повернути картину, але за однієї умови. Ми вважаємо, поки війна, картині краще бути в нашому безпечному будинку. І коли ситуація в Україні заспокоїться, вона повернеться на батьківщину. У Міністерстві культури вирішують, як допомогти повернути історичну знахідку, адже крім організаційного, це ще і коштовний процес, який часто затягується на роки. Нині усе ускладнює війна. Зазвичай до процесів повернення культурних цінностей залучено не тільки Міністерство культури, не тільки та установа, в яку повертається, залучені і митні органи, правоохоронні, наші дипломати, Міністерство закордонних справ, Мін'юз, тобто експерти, музейники, архівісти. Це величезне коло фахівців. Найімовірніше, повертати будуть через процедуру гуманітарної допомоги, яка спрощує повернення. Вартість портрету поки оцінювати не беруться. Оцінна вартість, вона визначається спеціалістами. Тут беззаперечний факт, що це вже є культурною цінністю. Чи то буде 10 тисяч євро, чи то буде 100 тисяч євро. У музеї українського гетьманства вірять, що ось цей портрет української гетьманівни Єлизавети Скоропадської, який був багато років втрачений і дивом віднайдений, обов'язково повернеться до України. А поки ж тут готуються відзначати ювілей з дня народження української гетьманівни Єлизавети, доньки українського гетьмана. 125 років з дня народження. Зокрема, у музеї виставляють точну копію вишиванки гетьманівни, яку українські майстрині відтворили за мотивами знайденого портрету. Перше надходження щодо Єлизавети, щодо того портрету, про який стільки ажіотажу зараз і розмов. Світлана Борзівська, Соломія Вітвіцька, Андрій Романок, Вікторія Письменна, ТСН 1+1. Марафон «Єдині новини».